7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Остаточні обвинувачення усім 24 українським морякам висунуло слідче управління ФСБ Росії. Про це написав адвокат затриманих Микола Полозов у своєму Фейсбуці. Далі триватиме ознайомлення із зібраними матеріалами, а це 20 томів. За словами Полозова, наступного тижня слідчі клопотатимуть про продовження терміну тримання під вартою для полонених. 17 липня – попередня дата наступного судового засідання. ОБСЄ назвала українських моряків, яких утримують у Росії, військовополоненими. Про це йдеться в резолюції, яку ухвалила парламентська асамблея організації. Крім того, засудили агресивні дії Росії в Чорному і Азовському морях і закликали Москву якнайшвидше звільнити заручників. Ситуацію в Україні обговорювали і міністри країн-членів ОБСЄ на неформальній зустрічі у Словаччині. За підсумками оголосили про розробку плану для зменшення напруження на Донбасі. Перший крок – розведення військ у районі станиці Луганської, а також відбудова інфраструктури і розмінування. Чинний голова ОБСЄ Мирослав Лайчак заявив, що Словаччина готова прийняти наступну зустріч у нормандському форматі. ОБСЄ зводить мости і в політичному, і в практичному сенсі. Прикладом є станція Луганська, єдиний контрольно-пропускний пункт на кілометри лінії розмежування. Наша організація працює над тим, щоб встановити довіру між сторонами. Тож минулого тижня вдалося розвести війська і зменшити напруження. Україна – наш пріоритет. Ми підтримуємо політичний процес, який дозволяє продовжувати співпрацю у нормандському форматі для вирішення суперечностей. Разом із колегами ми розробили план із 9 конкретних кроків. Сподіваємося, що його підтримують і в Києві, і в Москві. Мир в Україні – одне з головних завдань, що ставить перед собою опозиційна платформа «За життя». Про це заявив співголова партії Юрій Бойко під час робочої поїздки на Кіровоградщину. Політик зустрівся з жителями на центральному ринку міста Олександрія. На його думку, для досягнення миру необхідний дипломатичний діалог. У нас абсолютно чітка позиція. Ми вважаємо, що тільки прямі переговори. Мир не придумав іншого сценарію, ніж переговори, тому що іншого сценарію військового немає. І ми практично почали ці переговори, коли звільняли полонених 2 тижні тому. Вже вступили в прямі переговори, тому що інакше неможливо. Посередники – це добре, але треба ж мати прямий діалог. І ми продовжимо. Це у нас компроміс, діалог, домовлятися, а не стріляти. Це наша позиція. У Миколаївській області від вогнепального поранення в голову загинув 22-річний військовий строкової служби. Про це повідомляє поліція області. Інцидент стався в Вознесенському районі. Хлопця доправили в лікарню, де він помер. Відомо, що військовик заступив на добове чергування з автоматичною зброєю. Основна версія трагедії – самогубство. Про допомогу благають батьки маленького Іванка із Києва. Малюкові лише 6 місяців, і в нього спинально-м'язова атрофія. Діти з такою хворобою в Україні рідко доживають до 2 років. Надія на порятунок є. Лікування, яке пропонують у Сполучених Штатах, але воно найдорожче у світі. Понад 2 мільйони доларів. Я розтираю повністю м'язи. М'язи на ножках. Кажуть, добре, все. Да, тихо, ваші хлопчики. Відтепер життя Іванка – це стимулюючі масажі, спеціальне харчування та підтримувальні ін'єкції. Хоча народився він здоровим малюком і з перших місяців розвивався, як усі дітки. Після 3 місяців, коли там звичайні безумовні рефлекси, коли рухаються там ніжки, ручки, почали проходити, ми почали замічати, що дитина слабка. Ну і далі, що з 4 місяців ми там об'їздили купу неврологів, здали тест ДНК. 2 тижні тому прийшли результати. У Іванка хвороба тяжка і рідкісна. Перший тип спінально-мишечної атрофії Вернігера-Гофмана – це найбільш неблагоприємний вид течения данного заболевания, проявляется практически с первых месяцев жизни в виде мышечной слабости, нарушения двигательной активности, нарушения дыхания. Діти втрачають змогу сидіти, рухатись, дихати, втрачають абсолютно всі навички, які були. І там уже на якихось пізніх етапах без лікування в дитини
шевеляться, да, от можуть рухатись фактично тільки очі. Більше дитина ні на що не здатна. Іванка можна підтримувати протягом усього життя препаратами спінрази, які коштують кількасот тисяч доларів за один курс. А нещодавно з'явився ще один вид лікування, який в Америці визнали успішним. Після цієї ін'єкції в організм дитини доставляється здорова копія гена, який не працює. Вона собою заміщає от дефектну. І дитина стає здорова. Це один укол на все життя. Один укол. Воно коштує 2 мільйона 125 тисяч доларів. Воно це коштує. І на сьогодні його роблять тільки в Сполучених Штатах. Треба зробити до 2 років, і щоб дитини не було вагою 13 кілограм, до 13 кілограм. Тобто часу. Частину коштів рідним Іванка вже вдалося зібрати, але це лише 1 мільйон гривень з потрібних 26. Молоді батьки не перестають боротися. Вони вірять, що завдяки небайдужим людям їхній малюк таки стане одним з небагатьох, хто поборов цю страшну хворобу. Анастасія Старовойт, Юрій Романюк, новини, телеканал «Інтер». Допомогти маленькому Іванкові можете і ви. Для нього важлива кожна гривня, адже лік йде навіть не на місяці, а на дні. Усі необхідні реквізити зараз на екрані. Також ви можете знайти їх на нашому сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». Повені в Іспанії. Загинула щонайменше одна людина. Це водій автівки, яку знесло потоком води. Зливи подекуди з градом призвели до блокування автошляхів і перебоїв з електрикою по всій країні. У регіоні Навара стихія паралізувала роботу головної залізничної лінії, а в Памплоні через зливу тимчасово припинили бій биків у рамках знаменитого фестивалю Сан-Фермін. Найбільший в Європі центр прийому мігрантів закрили в Італії. Він був розташований у муніципалітеті Мінео на Сицилії. Останніх мешканців притулку вивезли до іншого центру ще минулого тижня. У пік міграційної кризи в Мінео перебували понад 4 тисячі людей. Останнім часом залишалося трохи більше 2 тисяч. На закриття приїхав міністр внутрішніх справ країни Матео Сальвіні, прихильник суворої міграційної політики. Я обіцяв це зробити і мешканцям Сицилії, і всім італійцям. Цей центр перетворився на джерело заробітку для декого. Тут крутилися мільйони євро. Це був притулок для наркоторгівців, нігерійської мафії, крадіїв і вбивць. Коли я став міністром і пообіцяв покласти цьому неподобству край, мене вважали божевільним. Але ми поступово зменшили кількість тутешніх мешканців, і ось зараз їх немає. На філіппінському пляжі виявили брикети з кокаїном. За останні місяці таке трапляється не вперше, коли місцеві рибалки знаходять наркотики на східному узбережжі. За даними правоохоронців, лише за минулий тиждень на берег викинула пакети з кокаїном на понад $1 мільйон. У поліції припускають, що так наркоторгівці позбуваються наркотиків під час рейду спецзагонів, що борються із наркотрафіком. Слідом за британським та ірландським парламентами надзвичайний стан у сфері клімату оголосив Париж. Про це повідомили в мерії міста. На такий спосіб дотримуються угоди 2015 року щодо боротьби з глобальним потеплінням. Крім того, мерія Парижа збирається створити кліматичну академію для кращого просвітництва молоді та громадськості з цього питання. Будівництво найбільшого у світі аеропорту завершили у Китаї. Друге міжнародне летовище Пекіна, яке назвали Дасін, побудували, щоб розвантажити основний повітряний порт китайської столиці Шоуду. Дасін зводили 5 років і витратили на це $13 мільярдів. Летовище буде обслуговувати 72 мільйони людей щорічно. Рекорд українського жіночого тенісу. Одеситка Еліна Світоліна уперше в історії цього виду спорту пробилася до півфіналу Вімблдону. Це найпрестижніший турнір серії «Великого шолома». У чвертьфіналі перша ракетка України здолала Кароліну Мухову з Чехії. У півфіналі турніру українка зустрінеться з румунською тенісисткою Сімоною Халеп. Поки що це все. Наступний випуск новин вийде о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.